Ми дослухаємося до порад нашого експерта Вікторії Гівко і вже ось починаємо таким чудовим милом. Люди, бегемотику мити руки, ну і також перетворюємо нашу чудову студію у такий косметичний, природний, натуральний салон з екоактивісткою Дар'єю Дораш. Доброго дня вам, доброго ранку, точніше. Добрий ранок. Будемо спілкуватися з вами стосовно того, чи можливо, в принципі, знайти якісь аналоги тій побутовій хімії, тим косметичним засобам, якими ми звикли користуватися щодня. Так, насправді альтернативи є, їх достатньо багато, головне цим цікавитися. В моєму досвіді я знайшла для себе такий варіант робити косметику власноруч, але, власне, і магазинних варіантів також достатньо в такому ж екологічному руслі. Головне, що потрібно пам'ятати про те, коли ми йдемо, наприклад, до магазину за якоюсь косметикою чи побутовою хімією, це те, що вона в першу чергу має бути безсульфатна. Це такий перший крок до екологічності. Чому безсульфатна? Будь-які сульфати, вони, коли потрапляють потім у стічні води і потрапляють в річку, відповідно, вони ніякими очисними спорудами нашими не вичищаються, тобто ми потім це все споживаємо всередину. Плюс це забруднює дуже річки, і від цього гине риба, гинуть водорослі, гинуть всі рослини, які там є, і розростаються синьо-зелені водорослі, які виділяють сірку і інші, якби не потрібні абсолютно природі речовини. Більшість з нас, певно, треба зізнатися, що і ми рішимо тим, що коли думаємо і читаємо етикетку еко, в першу чергу думаємо про свою безпеку, що це не нашкодить шкірі, якому покриттю, природній мікрофлорі, але рідко замислююся над тим, що це має насправді глобальні наслідки. Розкажіть, будь ласка, коли ви вперше зачепили таку тему і зробили для себе якісь відкриття? Вперше я задумалася про це, коли була вперше вагітна, 7 років тому. Я хотіла, щоб коли моя дитина народиться, щоб вона отримувала все найбезпечніше, найекологічніше, і щоб її ніжна дитяча шкіра не торкалася ось такої агресивної хімії. І, власне, почала цікавитись цією тематикою, читати багато літератури. Як виявилося, Google знає все насправді, і є дуже багато статей, наукових, в тому числі з аналітикою, з точки зору медичної, і дуже багато екологічних статей. Та й від екоактивістів є з того приводу, який вплив має оця, ну, якби звичайна така побутова хімія, звичайна косметика на наше здоров'я. Ось, наприклад, якщо взяти засоби для миття посуду, це те, чим ми користуємося щодня, і як мінімум тричі на день там ми миємо тарілки. Навіть якщо ми дуже ретельно змиваємо його водою, підраховано, що за життя ми вживаємо близько 2 літрів засобу для миття посуду всередину, тобто там якісь мікрозалишки залишаються на тарілках, і от за життя в нас накопичується 2 літри ось такого токсичного достатньо засобу. Як корисно, хочеться додати. В нашому додати організмі. Та, тому в першу чергу ось такі засоби, які потім можуть потрапити всередину нашого організму, вони повинні бути максимально екологічними, тобто безсульфатними, це в першу чергу. По-друге, вони не повинні містити парабенів. Це насправді речовини, які спонукають потім виникнення раку в нашому організмі. Тобто вони стимулюють неконтрольоване ділення клітин в нашому організмі, і мозок не може відключити цей процес самостійно. Тобто це є дуже токсичні речовини. По-третє, різноманітні віддушки, барвники, які входять в склад таких засобів, вони повинні бути, ну я кажу завжди, такими, які ви могли би з'їсти. Тобто вони не повинні бути хімічними, вони повинні бути харчового типу. Наприклад, це можуть бути ефірні олії як аромат. І, наприклад, в свої косметичні засоби я саме ефірні олії і додаю для запаху. Плюс ефірні олії мають ще й антибактеріальні властивості, різноманітні корисні косметичні впливи, тобто вони можуть пом'якшувати шкіру, вони і антибактеріальні, вони і мають пом'якшуючі властивості, і живильні властивості, тобто це така панацея одночасно від багатьох проблем, а не тільки для ароматизації. Без барвників взагалі можна практично обійтися, тобто воно не несе взагалі ніякого функціонального навантаження, ось тому варто уникати. Особливо те, що стосується дитячих засобів для прання або засобів для миття дитячих речей, там не повинно бути точно ніяких барвників і штучних ароматизаторів. Побутує думка, що все це добре, все це класно і якісно, але є стереотип стосовно того, що екологічна продукція набагато дорожча, ніж звичайна хімія, так її називають в народі.
Це насправді стереотип, і він не має під собою достатнього обґрунтування. Поясню, чому. Наприклад, якщо ви готові приділити трішечки більше часу саме цій темі і заглибитися трішечки глибше, та, і почати готувати це власноруч, виявиться, що це навіть дешевше для сімейного бюджету, аніж купувати готові звичні нам засоби у магазині. Для прикладу. Ви з собою так принесли такий набор косметичний. Давайте розберемося, чим займаєтеся, що можна виготовити в домашніх умовах і скільки це буде коштувати. Ну, ось для прикладу, у мене в руках абсолютно універсальна миюча рідина. Ви можете понюхати, як вона гарно пахне апельсинкою. Спочатку на співведучому ми пробуємо. Ефірна олія солодкого апельсину. Вона має такі одночасно і антибактеріальні властивості, вона дуже гарно відбілює, вона дуже гарно відмиває посуд. Плюс до всього, так як вона є дійсно універсальною, нею можна митися самому. Вона є абсолютно безпечною, нею можна купати дитину, нею можна помити кота, нею можна помити абсолютно всі поверхні в домі, від там кухонних до сантехніки у ванні, і вона є абсолютно безпечною. Навіть при потраплянні всередину вона просто виводиться з організму в неперевареному стані, не засвоюється практично, ну на смак неприємна, якби гіркувата, але шкоди жодної не принесе. І тут в основі іде екстракт мильного горіха концентрований, доданий екстракт алоє і ефірна олія апельсина. Тобто три компоненти. Вона є абсолютно безпечною, абсолютно екологічною. При потраплянні у воду просто розчиняється якби на окремі рослинні компоненти і все. Тобто ніяких абсолютно хімічних додатків в ній немає. Перейдемо до наступної, так, косметичної. Що це, це у нас? Це скраб на основі кави та морської солі. Так, його також можна відкривати, звичайно. І... Так. Кава, какао, трішки керобу і морської солі. Так, а скажіть, ну, звідки ви дізнаєтеся? О, зараз буде кумедно, якщо в колеги не вийшло відкрити цю скрабу, я. Мені прямо аж цікаво. Експерименти. Ні, я піддалась Костянтину. Okay. Нехай буде. Тоді так. Повірте мені на слово, воно пахне шоколадом просто. Звісно. Де шукаєте рецепти? Це якісь книги, це рецепти з інтернету, це, можливо, якісь аптечні рецепти? Ну, рецепти більшою мірою вигадую сама, і знову ж таки Google допомагає, якщо не вистачає фантазії. Щоб такого ще зробити цікавого, то можна поритися в інтернеті. Дуже багато є сайтів, присвячених миловарінню або виготовленню косметики в домашніх умовах, і там можна знайти абсолютно всю рецептуру з пропорціями. І ці всі компоненти, вони доступні є. В інтернеті можна замовити на вагу, наприклад, ту ж мильну основу, той же екстракт мильного горіха, різноманітні витяжки рослинні, різноманітні ефірні олії. Багато що можна купити в аптеці, і ефірні масла, і базові косметичні масла. І, наприклад, кокосове масло, яке є основою для дуже багатьох косметичних засобів. Тобто є доступно абсолютно по хорошим цінам. І такі речі, як, наприклад, ось кавовий скраб, да, це в основі іде спита кава. Тобто вже від зварена кава, та те, що залишається там після сніданкової кави, потім іде в косметичний засіб. Морська сіль, знову ж таки, той самий екстракт мильного горіха, який є в основі миючого засобу. Про інгредієнти, в принципі, які додаються, ми почули, а яких інгредієнтів варто уникати при виробництві власної косметики з власного досвіду? Поділитись? Ну, якщо вдаватися в подробиці, наприклад, миловаріння, то є декілька видів мила, яке можна зварити в домашніх умовах. Я, наприклад, користуюся або ось такою мильною основою, це є безсульфатна мильна основа, в основі якої йде кокосове масло. Воно є омилювальне, так званим, тобто воно при контакті з водою дає піну. І також є мильна основа на основі козячого молока, яке також має такі ж самі омилюючі властивості. Це один варіант. Тобто сюди воно розплавляється, додаються ефірні олії, і ми отримуємо в результаті фактично мило після застигання. Але скільки вистачає ось такої порції мильної основи? Ну, залежно від того, звісно, як ви користуєтесь. Ну, в принципі, мило змилюється так само, як магазинне. Uh-huh. Ні швидше, ні повільніше, але воно значно м'якше до шкіри, воно не пересушує, не можна мити навіть новонароджену дитину. І, знову ж таки, воно абсолютно натуральне. Так? І чесно вам скажемо, ну, запах набагато приємніший від цих мильних засобів, ніж від тих, що купуємо в магазині. Реально відчувається якийсь запах трав, щось аптечне, яке підсвідомо викликає довіру. Тому от
всім радимо, ми обов'язково також спробуємо. І зараз, в принципі, багато людей прагнуть купувати продукцію еконатуральну і навіть власного виробництва. Чому саме зараз так популяризований хендмейд? Взагалі люди останнім часом почали більше розуміти вплив різноманітних хімічних засобів на екологію. Взагалі, якби екологічна ситуація дуже до того сприяє, і еко зараз в тренді. Власне, тому і хендмейд сюди підтягується, тому що в магазині не такий великий насправді асортимент екологічних товарів, і люди шукають якоїсь альтернативи. Це дуже гарно, що люди починають розуміти і задумуватися взагалі над тим, яким чином це все впливає на наше здоров'я і на екологію загалом, тому що глобальна екологічна катастрофа дійсно існує. Ми живемо в цих умовах щодня, і те ж саме і глобальне потепління, і смог, і багато чого іншого, що ми спостерігаємо щоденно, це все насправді наслідки нашої несвідомої діяльності, нашого несвідомого впливу на природу. Ось тому, звісно, те, що люди починають цікавитися тематикою, це дуже гарна тенденція, і є велике сподівання, що це з кожним роком тільки буде поглиблюватися, поширюватися і покращуватися. Все починається з кожного, все починається з нас. І якщо ви сьогодні скористуєтеся безпечним милом, яке не потече з раковини буквально в річку, яка поблизу вас знаходиться, всім від того стане тільки краще. Багато алергій маємо в 21 столітті. Реально статистика просто кричить про це. Здається, що сьогодні ми знайшли ще один вихід того, як уникнути виникнення якихось алергічних реакцій. І в нас залишилася ще одна штучка. Маємо таку пляшечку з розприскувачем. Що так знаходиться тут? Це спрей, універсальний спрей, насправді, для обличчя, тіла і волосся. Це така сироватка на основі дистильованої води, гелю алоє і ефірних масел. Вона дуже легка у використанні, тобто просто після душу або після миття голови розприскати на вологу шкіру або на вологе волосся і просушити рушником. Вона має зволожуючі властивості, живильні властивості, можна використовувати замість крему для тіла, замість різноманітних там бальзамів, лосьйонів, замість маски для волосся, якщо особливо пересушені кінчики волосся або використовуєтеся укладочними засобами, там плойкою, утюжком, то це буквально такий must-have вдома на поличці, тому що дуже дешево в виробництві. Ось така пляшечка десь близько 3 гривень виходить собі вартість її виробництва. Дуже екологічно, знову ж таки, ніяких там рідких шовків, знову ж парабенів, силіконів, те, що входить, в принципі, в звичайні такі пом'якшуючі засоби для волосся. Абсолютно екологічний засіб і теж універсальний у використанні. Зараз для людей найдорожчий такий ресурс – це час. От скільки потрібно, наприклад, для виготовлення мила по часу? Скільки? Мило довше всього насправді застигає, тобто в цьому всьому процесі, але це наша пасивна участь, та наша активна участь заключається в тому, щоб ми беремо, робимо водяну баню, тобто в більшу каструльку наливаємо водичку, всередину ставимо меншу каструльку, щоб водичка закипіла, нарізаємо туди мильну основу, це відповідно хвилини 3 займає, і туди капаємо потім ефірні масла, чекаємо, поки це все розтопиться, це хвилин 5, і потім розливаємо у формочки. Все, воно потім півгодини, хвилин 40 застигає в прохолодних умовах. В принципі, як ранковий сніданок приготувати по часу. Фактично так. Тобто в будь-який вихідний день або навіть увечері після роботи можна присвятити цьому там півгодини свого часу і отримати декілька брусочків запашного мила. Сьогодні Дар'я Дорош, екоактивістка, точно зруйнувала всі стереотипи стосовно затратності по часу, стосовно фінансової вартості цих продуктів, бо чесно, ми вражені. 3 гривні буде коштувати цілком безпечний продукт для волосся, для шкіри, і маємо ще чимало аналогів побутової хімії. Тому вам дякуємо за сьогоднішній візит і маєте нагоду звернутися до наших глядачів, аби кілька слів для таких настанов для споживання саме екологічної продукції. Насправді піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своє здоров'я, задумуйтеся про те, як зберегти світ, у якому ми живемо, адже він потім дістанеться нашим дітям і внукам. Будьте еко!